that formula consists of ironclad support from the West. Ця формула полягає у залізній підтримці Заходу на чолі зі США. Протягом періоду нарощування підтримки Україні Україна має зробити деякі речі самостійно. Їй потрібно мобілізувати більше особового складу. Вона має переконатися, що цей особовий склад підготовлений захищати український народ. Також українська промисловість могла б виробляти додатковий військовий матеріал. Потрібно розширювати напрямок безпілотників. Але Захід має надати більше зброї. Бригадні комплекти, велика кількість озброєння. І зрештою, це питання належної підготовки. Ми бачимо приклади надзвичайної компетентності. Подумайте про те, що зараз відбувається в Курську. Українці показують надзвичайно добрий результат, перевершуючи усі очікування. Нам потрібно розповсюдити такий потенціал у всіх силах через навчання командування та особового складу, через більші інвестиції. Внаслідок цього, влітку наступного року Україна матиме надзвичайно хорошу можливість для широкомасштабного наступу, певних здобутків і максимального тиску на Путіна. Разом із попутним вітром підтримки Заходу це є формулою і рецептом до миру. Ви згадали операцію України в Курську. Чи вважаєте ви її успішною? Тут я схильний бути трохи обережним. Загальноприйнята логіка стверджує, що Україна повинна була зберегти живу силу для оборони, для захисту вразливих районів на Південному Сході. Але реальність така, що якщо Курська операція відтягне сили з усього поля бою, щоб змусити Путіна захищати не лише Курськ, але й Брянськ і Білгород, це означатиме, що українське військо матиме кращі шанси, краще співвідношення сил, щоб утримати і звільнити територію в Україні. І це рецепт успіху. Тож, якщо це трапиться, це буде дуже-дуже хороша операція. Але наразі рано судити. Від цієї адміністрації ми часто чуємо слово «ескалація», що вони стурбовані ризиком того, що це може стати більшою проблемою. З погляду національної безпеки, як це пояснюється? Це миттєва рефлексійна реакція на перспективи катастрофічної ситуації, якою була б війна між Росією та Сполученими Штатами. У конвенційній війні Росія була б знищена силами НАТО, але це дуже швидко переросло у ядерну війну. І ми боїмося, що втягнемося у конфлікт, який знищить світ. Але насправді Путін також це знає. Він смертельно боїться конфронтації з НАТО і тому робитиме все, щоб її уникнути. Тож ризик ескалації – це міраж, його не існує. Путін не хоче воювати із Заходом. Він не хоче ядерної війни, яка покладе край йому, його сім'ї, його режиму, усьому, що йому дороге. Він уникатиме цього будь-якою ціною. Тож страх ескалації – це примара. It's a mirage. The fear of escalation is a mirage.